Привіт! Привіт! Привіт, рада тебе бачити. Як Взаємно. настрій взагалі? Як все? Так, все чудово. Як твій настрій? Теж добре. Ось. Сидів тут, чекав, дочекався. Мгм. А, Скільки там в тебе масок тих? Ой, багато. У мене небагато, у мене є прикольні, але я навіть не знаю. Ну, такі собі. Я не буду їх показувати. Е, вони майже всі такі, щоб посміятися. Добре, ну дивися. Давай зараз просто поспілкуємося, типу, позадаємо різні питання, а потім будемо відповідати на питання Мгм. усіх, хто тут є. Окей. Привет, Армения, да, всех вижу. Ага. Ну, вообще, кто-то тут текст моей песни. Окей. Так, з приводу Євробачення, так? Так. 2 роки пройшло, як взагалі це було? Як зараз ти це бачиш в плані, Мгм. якщо подивитися з сьогодення, Мгм. минуле? Слухай, ну Євробачення взагалі це була така просто одна із найяскравіших подій в моєму житті. Це було неймовірно кльово. Ну, типу, що можу сказати найперше? Якщо була б можливість за допомогою телепорту повернутися в 2018, я б з задоволенням повернулась. Ну, чесно кажучи, А це якщо б не було можливості повернутися назад? ну не знаю. Ну, взагалі, це справді було дуже кльово. Тобто, підготовка, а вже ж підготовка була ну, неймовірно важкою. Тим паче, Мгм. що ну, це віджейнг, це номер, зачіска, образ. Але насправді, як би важко не було, все-таки це було неймовірно кльово. Саме Євробачення. Ти знайомишся з багатьма класними учасниками із різних точок світу. Тобто, да, ну там уявіть собі, ти там в 12 років маєш знайомство там з дівчинкою з Мальти, з хлопцем з Нідерландів. Тобто, ну як на мене, це просто неймовірно кльово. І просто сама атмосфера, коли ти стоїш на арені, ну це прям ну к'ют. Ну от чесно, це ну просто чудово. А зараз, чесно Так, я кажучи, розумію. я кожен рік спостерігаю за Євробаченням, активно вболіваю за тих учасників, хто представляє Україну на дитячому Євробаченні. Тому у цьому році, Сашка, будемо тримати кулачки за тебе. Дякую. А от як взагалі ви з Мішанію прийшли до цієї ідеї? Як ви взагалі написали вашу пісню? Ой, слухай, ну взагалі я просто не знаю, чи то це Божий знак, чи то воно так мало бути, але ми з Мішанію просто дуже цікаво зустрілись. Це було в турі у Олександра Пономарьова, він був бек-вокалістом. І Київ це було останнє місто в турі. І після виступу він заходить в гримерку і говорить мені: мала, ну коли ти станеш старшою, ми з тобою обов'язково замутимо якийсь класний трек. Пройшов невеликий проміжок часу, і ось воно це сталося. Я дізналась, що ну, дізналась взагалі вперше. Ну як вперше? До цього я вже знала про дитяче Євробачення, але дізналась, що можна буде подати заявку, і я така: слухайте, ну все-таки можна спробувати. Тому ми з Мішою почали плідно працювати по 5 годин, по 6, бувало і навіть більше. Працювали на студії над піснею, і потім вже, коли був кінцевий результат, ми вже подали свою заявку. 3 рази нашу заявку не приймали, але ми Я все-таки пам'ятаю, намагалися. так, я пам'ятаю от ту історію з бетами і з тим диванчиком в Мішіній студії. Він мені розповідав, як ви записували своє відео. Це Так, прикольно. ага. Але все-таки запис цього треку це було щось магічне. Тобто я б ніколи не повірила, що, наприклад, там, ну, пацанчик вже, ну, років 30, там, да, і дівчинка, там, ну, років 12. І, типу, ну, в нас такий зв'язок був, ну, дуже цікавий. Тобто сам процес створення Say Love – це прям щось магічне. Круто. Ну, а от коли. Ні, давай так. Які поради ти можеш мені дати як майбутньому учаснику ДЕ? Ну, дивись, в першу чергу, просто будь собою. Не дивлячись,
як би це було важко, не дивлячись на те, що там буде, можливо, з учасників багато хто, ну, нереально популярний, тобто, і ти там, наприклад, розумієш, ну, типу, блін, а конкуренція то реально важка. Тобто, я, в принципі, так само думала в свій рік, я така, ох ти ж, а там реально багато кльових учасників. І я розумію, що конкуренція буде, ну, реально важкою. Тобто, в будь-якому разі просто залишайся собою. Ось, будь таким класним, ну, пацаном, як ти є, ну, типу, ну, реально. По-друге, ну, просто кайфувати від процесу, тому що, взагалі, така подія може бути лише раз в твоєму житті. Якщо, правда, ми з тобою не схочемо ще в майбутньому На доросле піти. на дорослих піти, так, то, ну, це просто реально кльовий момент в твоєму житті, і я впевнена в тому, що він залишить такий великий слід, і потім ти будеш згадувати колись там, що от, клас, я Це була на так. Євробаченні. І навіть не дивлячись на те, що в цьому році Євробачення може бути онлайн, як би це не було, це дитяче Євробачення. Тобто воно все рівно має бути крутезним, це однозначно. Ну і працювати. Це Працювати. Ну так, ми вже дуже скоро буде у нас все готове. Зараз працюємо над номером над нашим з Костянтином Томільченко і Олександром Братковським. Це вони робили Вінтеру, у якій я був, і тут ми вирішили, що вони дуже круті, і треба їх запросити, і тому ми з ними працюємо зараз. Добре, а от я тут в руках тримаю таку штуку. Батьки мені кажуть, типу, ну ось з Дариною ефір на тобі. Клас! Вони знайшли десь у схронах цей мегафон, але він, на жаль, не працює, тому що тут пусто, батарейок немає. Але вони його знайшли і просто мені принесли, я не знаю, показати чи що. Клас! Добре, у нас вже є там перше питання, навіть два. What is your motivation like? Яка мотивація? Давай. Яка твоя мотивація? Моя мотивація? Ну, я вам зараз розкажу. Взагалі, моя мотивація складається із того, ну, ребят, мені здається, що, ну, як здається, ну, це реально факт. Ми живемо один раз, і мені здається, що це життя потрібно прожити настільки кльово, щоб ти потім розповідав все всім, не лише своїй родині, просто всім. І щоб ти потім згадував, наскільки було яскравим твоє життя. Ну, типу, щоб ти його прожив не просто так. Тобто, мені здається, це одне із найголовнішого, тому що, ну, камон. Ну, якщо ти, наприклад, половину свого життя просто витратиш там ні на що, ну, знаєте, як це взагалі стандартна складова людського життя. Я пішов в садик, я пішов в школу, потім я пішов в коледж чи інститут, потім я пішов на роботу, потім я вийшла заміж, наприклад, там, як відмовиться, вийшла заміж, потім я народила дітей. Ну, типу, знаєте, от взагалі, життя потрібно прожити драйвово, ну реально, щоб потім було що згадати. І взагалі, так як я ще з дитинства мрію бути співачкою, то це, ну, моя найбільша мотивація, щоб в майбутньому стати реально популярною співачкою і артисткою. Тут от у нас друге питання, воно таке ж саме, я зараз і на перше відповів. Which is your motivation to keep practicing in this time? Тобто, і, до речі, питання англійською, тому я думаю, краще було б відповідати англійською, щоб ті, хто задавали, вони розуміли. Так, my motivation, I don't really know, to keep practicing in this times. If we'll like focus on this, like to keep practicing, it's because I want to go like live this wonderful experience of this contest, of this like now online, not so good because we don't have this huge stage with a lot of people. But actually, even now, it's I'm staying motivated because I first want to represent my country like the best way, and the second I want to just enjoy it, like all the process, I guess. Yes.
Так, ну я думаю, What kept you motivated, like, on this dance? so, Like, in terms of Eurovision. my motivation to get Grammy. Really, it's my dream. Really, it's my crazy dream, but yes. And oh my god, I'm sorry. So no, really, it's Grammy. It's my dream. It's my dream, and a little girl, and so yes. Окей. Nice. О, там Польща вже пішла. Hi, Darina. Oh, What's your favorite? cześć, Poland. What is your favorite? Завойовуєш польську аудиторію. What are your favorite country in Junior Eurovision this year? Ukraine! Woohoo! Yes, Ukraine. Oh, my country is hard to say because everyone was kind of deserves it, and everyone is really good. So I can't say that for sure. Were you stressed before Junior Eurovision, Dorina? Are you nervous before your performance, Alex? Тут про хвилювання. Again. О Боже. Ну, хвилювання було великим, але, ну, ребят, чесно кажучи, якщо говорити реально про моє хвилювання на Євробаченні, то за кулісами було страшнувато. А ось коли ти виходиш першим номером на сцену, то мені здається, що це, ну, просто взрив всього, що тільки може бути. Але це було так кльово, коли ти виходиш, і там просто всі тебе кричать: Даріна, Ukraine! Ну, типу, це настільки класно. Тобто ти починаєш просто тонути в цій атмосфері, ти, ну, просто кайфуєш від того, що відбувалося тоді. Ну, от чесно. Ну да, це круто. Навіть не знаю. Добре, а тут у нас багато. Так, всім привіти треба передавати. Так. Шукаємо привіти. Ось ще є. Саша, чи засмучений, ти ще не поїдеш на велику сцену у Варшаву? Насправді так. Трошки є, тому що велика сцена – це круто, завжди там атмосфера, по-перше, там спілкування, все це. А друге – це просто виступити на реально великій сцені. Тому, так. Do you like Poland? Yes, we do. Poland is cool. Окей, я тут приготував декілька питань. Так. Да, я записав. Давай так, по швиденьку, щоб не було багато часу на роздум. Давай, твій плейліст 5 пісень. Давайте. The Weeknd, In Your Eyes. Harry Styles, Adore You. Кого ще можна назвати? Так. Depeche Mode, Enjoy the Silence. Четверта, так. Ну, давайте так. Web, Cardi B. Ну, реально кльовий трек. І Ocean Drive. Хоча, ні, зачекайте, Нелі Фуртадо, Say It Right. Все, ось. А мій, я навіть не знаю, трудно, важко. Зараз, по-перше, ну, я зараз всі пісні їх слухаю, але це Jungle, House in LA, потім Parcells, Games of Luck, потім, я не знаю, Bill Withers, Ain't No Sunshine, дуже стара пісня, крута. Потім, що ще може бути? Я не знаю, 3, але якщо я зазирну в цей плейліст, я пригадаю набагато більше. Так. Ага, тут у нас є питання. Will you record a song together? О, Сашка, я бачу, що тут Мішанька написав. Мішанька? Що Мішанька писав? Стопе, зачекайте. Слухай, тут моя подруга написала. Я так і знала, що ти скажеш веб. Слухай, ти скажеш ще?
Ну, веб, ну я не знаю. Ну чомусь, коли мене запитують, ну там, чи топ-3 твоїх улюблених пісні, чи взагалі там назви там пару треків улюблених. Я завжди говорю веб. Я не знаю чому. Ну просто ну це десь таке смішно. Зараз багато трендів з цим треком, але він реально прикольний. Мгм. Ну, я не знаю цей трек, тому я нічого не можу сказати. Так. Отут було. Will you record a song together? Слухай, Саш, в мене є прикольна ідея. Ага. Давай зараз хоча б топ-3 найулюбленіших пісень гурту Адам. Це круто. Ну, давай ти перша. Так, ну, перше місце в мене ще там. Давай з третього. Да, добре, давай з третього. Так. Мені подобається от ця пісня. Маруся вона називається, чи як? Маруся. Потім друга пісня. Мені подобається. Як називається цей трек, де вони Андрія в кабріолет посадили? Адам. Так, другий я зараз вам скажу. А ось перший це «Танцюй, мила», однозначно. Hey, better. Другий в мене «Дівна ніч», і давайте ще четвертий «Не спати», тому що я не можу назвати 3 треки. А який? Не можеш згадати, я зрозумів. Ну, напевно, у мене третє місце це буде таку, як є, а потім «Дівна ніч» і «Не спати». Не спати перше, не спати найкраще. Ні, ну реально. Гей, Олександр, є тут Петер з Сербії, який цього року представляє Сербію. Ага. Hey, Flo. Kisses from Argentina. What's up, Argentina? Hi, Romania. Так, далі. Так, серіальчики. Так, я знаю, що ти Мішу посадила на Stranger Things. Так. Які зараз серіали дивишся, які порадиш? Тому що я зараз нічого не дивлюся, тому що часу немає. Але нещодавно додивився і зараз думаю, що буде далі. Так. Ну, напевно, назву найулюбленіші серіали. Ну, однозначно, Stranger Things. Вони не могли не потрапити в мій список улюблених серіалів. Потім «Свати». Я теж не могла їх покинути, тому що я нереально обожнюю цей серіал, ну чесно. Ну він ж прикольний. Третє, Саша не може відійти. «Свати». Ну, добре. Третій, напевно, буде. Ну, досить сміятись. Так, третій буде «Леденящие душу приключения Сабріни». Так. Ага. Ну, взагалі, його не можна назвати серіалом, це фільм. Енола Холмс про сестру Шерлока. Мені здається, Я бачу, на Нетфліксі, так? так. «Свати» краще. Так. А який взагалі був останній, який ти подивилася? Останній, який я дивилась, ну, взагалі-то зараз я серіали не дивлюсь, хоча ні, мабуть, я дивилась. Ну, одними, напевно, з останніх, тому що я їх дивилась практично, ну, типу, я не дивилась один серіал і потім починала з другого, а я могла дивитись і 2 водночасно, і 3 серіали. Ну, одним із тих, багато хто говорив за серіал Уейн, про чувачка-підлітка. На Ютубі, так? Так. Я його подивилась. Щось в цьому є. І потім подивилась серіал про дівчинку Ен. Назви дуже схожі. Вона взагалі, якщо я не помиляюсь, події відбувалися ще колись дуже давно. І цю дівчинку забрали з дитячого будинку. Вона така прикольна, рижа, з віснушками. Ну, типу, фільм був дуже кльовий. Просто його дивишся і прям така посмішка на лиці всі 3 серії. І мама така підходить, питає:
Що ти улыбаєшся? Що там, якісь комедії дивишся? Що ти дивишся? А ну покажи, що ти дивишся, а? Ну, типу, просто така Що, атмосфера. смішно, да? Щось смішно. Слухайте, тут всі так почали бомбити за сватів. Ну, свати це життя просто. Ну, я прийму пораду про сватів, я подивлюся. Так, нам Так, це запитання. круто. Якою мовою ви розмовляєте в повсякденному житті? Ну, що я можу сказати? Українською, але рідко буває таке, що можу розмовляти з суржиком. Але взагалі в основному українською. Суржик for life, да. Ну, я розмовляю то російською, то українською, залежно від ситуації. Тому. Ну, мене тато взагалі постійно говорить російською, тому інколи я теж нею спілкуюся. Так. Далі. Я хочу поїхати на дорослу до Нідерландів цього року. Погнали разом. Ніхто не закладемо, все поїдемо всі. Я тільки за. Підтримувати геї. Аня, привіт. О, Привіт. Аня, привіт! Добре, так, далі. Так, що тут у мене є? Я вже сам забув, що я написав. Якщо б ти могла опинитися у минулому, який це був би час? І ким би ти була? Чесно кажучи, не знаю. Ну, я, напевно, можу сказати два варіанти. Це я повернулася в 2018 і я повернулася, можливо, в якийсь 2011 або 2012. Ну, дивися, ти можеш бути ким завгодно. Ну, я маю на увазі, ти можеш у середньовіччя потрапити. Я не у рамках твого життя. Угу. Ну, давайте Взагалі. або в 70-ті, або в 90-ті. А ким би ти була? Співачкою, однозначно. Ну, я не знаю, я, напевно, потрапив би, по-перше, або до... Мені навіть складно, я не знаю. До 60-х або 70-х також. Я не знаю, ким би я був, може теж співаком, але це не точно. Або 70-ті, 80-ті, 80-ті я був точно співаком, або у кінець 1700-х у Франції, у Парижі я був би джентльменом якимось там, ходив на бали і займався буржуазією. Сір, Саша Сір. Месьє. Сільвубляй. Так, мама думає, що за премія. Теж це жиза. How to say hi from Spain in Ukrainian. Привіт з Іспанії. Тут хтось у коментах після того, як how to say hi from Spain in Ukrainian, написав привіт з Іспанії, that's in Ukrainian. Так. Привіт з Іспанії, отак. За кого голосували цьогоріч на Наслідборі? Я голосував, по-перше, за Круть, по-друге, за Глей. Я за Маріну і за Хаяту. Угу. Ну, трохи наші погляди розійшлися, але в цілому... Так. Так. Ви в ефірі. Привіт from Spain. Так, Hello from Macedonia. What's up, Macedonia? нам тут написали таке запитання велике. Can't wait to meet you both on 30th October on our live event. Yeah, we too. Yeah, we all waiting for it. Так. О, I'm the only one Spanish I feel strange surrounded by Ukrainians. так, я бачу, в нас Ukrainians are not so питання scary. велике.
Цього року виступи будуть в прямому ефірі в листопаді. Чи просто транслюватимуться записи виступу? Казахстан вже сьогодні щось там знімав повністю свій виступ. Стало цікаво. Ну, цього року ми в своїх країнах записуємо перформанси. Тому так. Дарін, як тобі пісня Саші? Дарін. Ну, слухайте, ребят, коли я дізналась, що трек Саша писав разом з Мішанею, ну, я одразу розуміла, що це буде якась пушка, я одразу це знала. Тому, коли я вперше почула трек, мені він нереально сподобався. Тобто, музика, текст і сам Сашин спів, ну, типу, це, воно все, знаєте, оці 3 критерії, воно неймовірно кльово, ось, стали от повністю в сам трек. Тобто, насправді, трек мені дуже подобається, от чесно. Дякую. Love from United States. Hello, United States. And Mexico, hello too. Yeah, Mexico. There's 2 guys from Mexico here. Hello, Mexico. Окей. Так. Тут питають, коли в тебе прем'єра, твій фан-клуб. О, так. Ну, слухайте. Взагалі, я вже заливала пост в свою інсту про те, що я побачилась з Мішанею нарешті за довгий час, в суботу минулого тижня. Ми попрацювали, ну, працювали ми нереально довго, типу, це був практично майже весь день. Було важко, але, чесно кажучи, я так вже за цим скучила, що я навіть не встигла помітити, як швидко пролетів час. Тому ми вже потрішки починаємо працювати над цим. Тому, що я можу сказати? Coming soon. Що? Coming soon. Coming soon. Да? Coming. Coming. Я так чекаю, так, я чекаю. О. Добре, і ще останнє. Тобі запропонували знятися у будь-якому фільмі будь-якого часу. Ну, в плані, там, вийшов колись фільм, там, і ти можеш знятися у ньому замість Анджеліни Джолі, наприклад. Який би це був фільм? Замість любої там акторки. Так. Який хочеш. Ну, знову може бути декілька варіантів. Це однозначно був би «Титанік», однозначно. Тому що я неймовірно обожнюю цей фільм, ще з маличку. Також, ну, знову ж таки, Stranger Things, ну, я б хотіла бути найголовнішою акторкою 11, тому що, як на мене, це кльовий серіал. Ну, і якщо б це були «Свати», я б зіграла Женю. Ну, це дуже, мені здається, це одна із найкращих ролей, тому що... У всій кіноіндустрії. Привіт! Прийшла мала. Да. Дивись, так, в камеру. Так, хопа. Скажи привіт. Привіт, скажи привіт. Привіт! Вона ні. Все. Сашка, я Так. бачу, в тебе вже з'явилась підмога, яка буде тобі допомагати вести ефір. Так. Вона мій режисер-подієць. Давай. Що ти робиш? Так, все, іди. Все, давай. Would you two want to represent Ukraine at Eurovision at the future? Would you like to represent Ukraine on Eurovision in the future? Miss Darina. So, I don't know. Really. Спой зі сестрою, Саш. Давайте. Спой зі сестрою? Так. Так сестра вже пішла, і вона нічого не хоче казати. Вона стісняється. Ну реально. Вона не слова не сказала. Слухай, так мені було цікаво, як би твій трек звучав би на польській мові,
Тому я перед ефірчиком вирішила все-таки спробувати це зробити. Я не знаю, як воно буде звучати, але мені здається, що все-таки потрібно спробувати. Воно реально цікаво звучить, але насправді мені каже, здається, що після цього ефіру просто польські фанати, напевно, більша половина Польщі, відсотків 70, будуть голосувати за Сашу Балабанова. От мені здається, Ну так, прям це круто, однозначно. так. Однозначно. А дивися, які масочки. Мейкап. Так. Так. Ну що, О, так. в общем, удачі. Я не буду зараз на якомусь узбекистанському це співати, я буду це співати на польській. Тому... Так, давайте. Otwarty, rozrzut swój blesk, otwórz swoje serce, nasz switch na wszystkich. To jest moment, to jest ten moment, to twoje serce szepcze do ciebie. Otwarty. Прикол! Знаєте, а це ж реально класно звучало. 12 балів. Ага, Україна. Блін, ну круто, да. Так що... Так. Дякую, Барсо. Маша. Hi from Minsk. Hi from me. Саша Зазарашвілі. Hello, Саша. Саша, привіт. Привіт. Alex sings Say Love. I say love. Not all you say love. О, я сьогодні переспівав вже. Love. Not all. Hey, lay down your arms. People of the universe. Клас! Вау! Ну слухайте, група в кінці це була просто така вішенка на торті. Так. Ну так. Ну, дивись, тепер у мене є декілька Поля. питань. Так. Щас, я Полю посадила, а то вона говорить за кадром, це не культурно. Так. Хтось там Хай в кадрі говорить. сказав мені заспівати твій трек. Ну що, давайте спробуємо, тільки вже на українській. Так. Відкривай, сяви свої сі, серце відкривай, давай засвіти усім. Це той самий момент, це та сама мить, коли твоє серце шепоче тобі давай. Відкривай. Це було краще, ніж я заспівав цю пісню, однозначно. Так, все. Рупор в сторону. Привіт, Маша Єрмакова. О, Маша Єрмакова, а спойте Монатіка. Так. Який трек? Так. Можна забачити з репертуару Монатіка. Ну, а ти вічна. А, клас. Ты вечна. Yeah. Здесь время там Так. быть вечно. Ты вечна. Так, відкриваю just a listen every time on my way to high school. Thank you. Так. Do you speak Arabic? I have friends that speak Arabic, but they don't really teach me. So. Так. А ну-ка. Ой, Маша Єрмакова, передавай привіт всім друзям, всім нашим спільним друзям з Білорусі. Можливо, після карантину в скорому часі ще побачимо. Так. А як тобі взагалі Білорусь? Мінськ там все? Та ти що, неймовірно обожнюю. Ще коли була в Мінську на Євробаченні, коли ми просто катались по місту, щоб не знімати на декількох локаціях для щоденників Євробачення, це настільки кльове місце. Типу, ти їдеш, і там, ну, в першу чергу, неймовірно чисто. Ну, типу, немає такого, що десь там багато, там, наприклад, сміття там, да? Чи там в річках, наприклад, сміття.
І перше, що мене неймовірно вразило, так як я просто неймовірно так умільйонно відношусь до котів і собак, я ні разу не побачила на вулицях там безхатних собак і котів. Типу, Так, так. мене це просто... А дороги які в них? О, так. Якщо порівнювати з українськими дорогами, то дороги в Білорусі це просто, знаєте, Космос. ідеально. Так. Так як я поїхала 25 міст України в турі з Олександром Пономарьовим, от що таке українські дороги, я знаю точно. Співчуваю. Which other entries do you like in Junior Eurovision 2020? Які ще пісні тобі подобаються з 2020 Так. Євро? It's a girl from Poland. So cute. And Kazakhstan. It's perfect. Really. So perfect. I actually really don't know, like a lot of good songs, but I guess I like Susan's song, like from Germany, and the other guys, like they're really cool. So, так. О, слухай, в мене тут підлетіло друге запитання. Дивись. Ага. Для тебе. Цікаве запитання. Ти ж вже в 9 класі, так? Ага. От як ти плануєш взагалі ось після закінчення 9 класу, чи ти плануєш кудись поступати в Україні, чи, наприклад, поїдеш за кордон? От які твої плани на кінець навчання? Ну, після 9-го я піду в 10-й. А після 10-го я піду в 11-й. А після 11-го я сподіваюся, що буде можливість поїхати за кордон на навчання. Продовжувати навчатися в музиці за кордоном. Я взагалі-то теж так думаю. Я взагалі-то не планувала йти на навчання кудись в Україні, тому надіюсь, що все так складеться, що я поїду на навчання кудись за кордон. А ти ж зараз теж у 9-му, так? Чи ти в 8-му? Ні, я в 9-му? Так, в 8-му чи в 9-му? В 8-му. То тобі ще на рік більше вчитися. From Georgia. Hello, Georgia. Hello. Ну так, я думаю, ми на все ти відповідаєш. Так, польська. Я думаю, ми вже на все відповіли, тому що ми робимо? Закругляємося? Ну? Чи ні? Чи можемо ще про побалакати? Навіть не знаю. Ще одне питання. Скільки взагалі ти займаєшся вокалом в плані зі скількох років? Ну, займаюсь я з 5,5 років вокалом. Тобто, можна сказати, це вже майже як більшу половину свого життя. Ну так, так і є. Я взагалі обожнювала співати. Ще коли була в дитячому садочку, там, знаєте, в групі всі такі: Даріна, ти так класно співаєш? Навіть наша педагогша по вокалу сказала моїм батькам, типу, в неї такий хороший слух, вона так класно співає, вам потрібно обов'язково піти із нею до педагога по вокалу, щоб її прослухали. Бо мені здається, що в майбутньому вона може стати хорошою співачкою. Мої батьки прислухались і Батьки не прогадали. Так. І тому через місяць, це, як на мене, неймовірно швидко, я вже приймала участь в своєму першому міжнародному конкурсі. Ого, прикольно. Ну, я почав у 4 роки займатися в хорі, типу там колектив народний. І коли ми переїхали до Києва, уже в 8 я почав займатися естрадним вокалом. І тоді теж там на свій перший конкурс тоді поїхав. Там таке було. А где будет сниматься выступление Саши? В Киеве. Да, мы будем снимать выступление. Оно будет в записи. Мы уже скоро будем над этим работать.
Which has been your favorite experience during your journey as singer? Який був твій найкращий experience as a singer? Oh, um, hmm. Maybe Jamala. So, Like singing with Jamala on TV? mm, Like, ну, коли ти на TV-шоу там зірки проти когось там. Зірки. так, З Джамалою співала, так? Це було yes. круто. For me, it's, like, I guess it's the IFLC, like, it's the international festival. Thanks to it, I've been to Brazil, Australia, Canada, USA, like a lot of countries, and it's so cool. I love it. It's sadly that now we can't do it because quarantine and all this stuff. And it's already been online yesterday. So we performed online on YouTube, so you can watch it if you want. Слухай, Саш, тут підлетіло тобі таке запитання. Саша, ти готов виграти Євровидение? Конечно, готов. Готов. Слухай, Готов уже. Готов. Да. Я здесь. Да. Олександр, яка буде в тебе реакція, якщо ти виграєш? Ну, я не знаю, буде така реакція, напевно, я буду просто кричати і буду дуже щасливим і ну, просто не зможу в це повірити, напевно. Або зможу. Зможу в це повірити, я собі впевнений. І просто буду дуже щасливий. так, ну що, я бачу, що тут вже після цього запитання... Так, все, нічого немає. Тут тільки смайлики, всім love, всім peace. Say love, як кажуть у народі. Все, ребят, дякуємо вам за те, що задавали свої питання, за те, що провели, скажімо так, разом із нами цей прямий ефір. І думаю, що ще, мабуть, з Сашою ми якось проведемо для вас ефірчик. Так, обов'язково можна. Треба буде ще щось програти цікавеньке. Так, дякую тобі, що прийшла. Крутий ефір, так, все дуже круто. Дякую всім теж за запитання. Guys, thank you for all your questions. Like, it was really cool. We were trying to answer like the most of them. I'm again saying thank you to Darina, now other language. Vote for your favorite on Junior Eurovision from 27th to 29th November. And also, one more thing, guys. I launched the challenge Vidkrivai, so record your covers and post them with the Vidkrivai hashtag, and I will post them on my page, so I'm waiting. Ребятушки, чекаю ваші кавери під хештегом «Відкривай». Запощу їх всі на своїй сторінці, тому люблю вас. Слухай, Саш, взагалі-то я теж підготувала дуже класний сюрприз. Окрім твоїх фанів, ще є одна людина, яка теж планує записати кавер на твою пісню. Так, я думаю... Навіть не знаю, хто це може бути. Я так думаю, слухай, а хто ця дівчинка на екрані? Я щось не можу розвідати. Що? Саша, не зрозумів прикол. Ну, коротше кажучи, я теж планую записати кавер на твою пісню, тому чекаємо. І... Чекаємо, я чекаю найбільше. Ну, так. Це реально просто. Так. Thanks, everyone. Love you. Bye. Goodbye, бувай, Дарин.